Якщо тобі подобаються фанфіки, підписуйся на наш канал. Це найкраща мотивація продовжувати роботу. Також напиши в коментарях, який персонаж або сюжет тобі ближчий. Фанфік по Гаррі Поттеру «Всі молоді хлопці». Це історія про еру мародерів у Гогвартсі з точки зору Ремуса Люпина. Розділ 1. Літо 1971 рік. Дитячий будинок святого Едмунда. Він прокинувся у темряві. На початку серпня кімната, в якій його зачиняли, була дуже душною. Напевне, то був просто жар. На наступний ранок у нього завжди підіймалась температура. Раніше хлопця зачиняли в кімнаті з вікном, але кілька місяців тому він зумів розбити його і лише через залізну решітку не втік. Він чув, як вони говорили про те, що варто його зв'язувати, коли подорослішає. Він намагався не думати над цим. Він пам'ятав, що таке голод. І це відчуття було настільки яскравим, що перетворювалось у лють. Він пам'ятав, як вив, і хотів опинитись ззовні, вкотре накручуючи кола по кімнаті. Можливо, йому сьогодні буде дозволено пропустити заняття, і він зможе поспати. Все одно зараз літні канікули у самому розпалі. І так несправедливо, що йому доводиться вчитись, доки іншим юнакам дозволяють валяти дурня. Грати у футбол чи дивитись телевізор. Осівши на підлогу, він обережно потягнувся, концентруючись на болі та хрускоті в суглобах. Він виявив свіжу подряпину від кігтів за лівим вухом і глибокий укус на правому стегні. Він провів рукою вздовж волосся, котре було настільки коротким, що нагадувало щетину. Він ненавидів її, але всі хлопці з притулку мали таку саму жахливу зачіску. Вона була позначкою, щоб, коли вони виходили на вихідних у місто, всі знали, що це діти зі святого Едмунда. Мабуть, їх стригли так ще для того, щоб продавці в магазинах знали, за ким варто пильніше слідкувати. Хоча не можна було стверджувати, що самі вони робили хоча б щось, аби позбутись подібних суджень. Дітям часто насаджували думку, буцім вони на дні суспільства кинуті та непотрібні. То чому тоді не навести трохи галасу? Ремус почув кроки в кінці коридору. То була наглядачка. Він почув її запах, чув стукіт її серця. Після кожного епізоду його чутливість загострювалась до максимуму. Він устав на ноги, накинув ковдру, не дивлячись на жар, і пішов до дверей, щоб краще чути. Вона була не сама, з нею був якийсь чоловік. Від нього йшов запах старості та чогось іншого. Цей густий медовий аромат віддалено нагадував Ремусу батька. Таким був запах магії. «Ви впевнені, що не втратите час дарма?» – запитала наглядачка до незнайомця. «Адже він і справді один з важчих випадків». «О, так», – відповів чолов'яга. Він мав глибокий і темний, мов шоколад, голос. «Ми абсолютно впевнені. Це тут ви тримаєте його, коли трапляються його епізоди?» – закінчила наглядачка своїм різким і грубим голосом. «Для його ж безпеки». Він почав кусатись зі свого минулого дня народження. «Зрозуміло», – відповів чоловік. Проте голос його був більш задумливим, ніж занепокоєним. «Чи можу я запитати, пані, що ви знаєте про недугу цього молодого чоловіка?» «Все, що потрібно знати», – холодно відповіла наглядачка. «Він живе тут з 5 років і завжди був складною дитиною. Не лише по тій причині, що він один з ваших». «Наших?» – спокійно перепитав чоловік. Наглядачка понизила голос майже до шепоту, але Ремус все ж почув її. «Мій брат був одним з вас. Звичайно, я не бачила його кілька років, але час від часу він звертається до мене з проханнями. Будинок святого Едмунда – особливе місце. Ми створені для складних випадків». Ремус почув дзвін ключів. «Отож, спочатку я сама огляну його. Зазвичай його доводиться бинтувати. Та і загалом я не розумію, навіщо ви хотіли його бачити після повного місяця, якщо вже знаєте все». Старий не відповів.
І наглядачка підійшла до кімнати Ремуса, дзвінко стукаючи каблуками по кам'яній підлозі. Вона тричі постукала. «Люпине, ти досі спиш?» «Ні», – відповів він, міцніше намотавши ковдру. Вони забрали одяг, щоб не порвав. «Ні, наглядачко», – виправила вона його з-за дверей. «Ні, наглядачко», – бурмотів Ремус, доки ключ зі скрипом повертався у замку. Двері були зроблені зі звичайної деревини, і він знав, що легко рознесе їх на дрібки в один з епізодів. Але після інциденту з вікном в них вставили срібні пластини. Від одного лише запаху срібла йому ставало зле. Голова починала гудіти. Двері відчинилися. Світло залило кімнату, немов вода, майже засліпивши його. Коли наглядачка увійшла, він звично зробив крок назад. Це була невисока жінка з довгим тонким носом і темними блискучими очима. Вона кинула на нього занепокоєний погляд. «Бинти потрібні цього разу?» Він показав свої рани. Кров уже не йшла. Він помітив, що ушкодження, котрі були нанесені ним самостійно, загоїлися швидше, ніж будь-які інші подряпини або порізи. Його навіть жодного разу не зашили. Щоправда, жоден шрам не зник, вони лишились на його тілі срібними доріжками. Наглядачка присіла поруч з ним на коліна і пройшлась спиртом по ранам, перед тим, як грубо їх забинтувати. Покінчивши з цим, вона дала йому одяг і спостерігала, доки він поспіхом одягався. «У тебе відвідувач», – нарешті сказала вона, коли він натягував сорочку, сіру, як і решта одягу. «Хто?» – запитав він, дивлячись їй у вічі, тому що знав, що це не сподобається. «Учитель. Він прийшов говорити з тобою про школу». «Не хочу», – відповів він. Він ненавидів школу. «Скажіть, щоб ішов звідси». Наглядачка вдарила його по вуху. Це було очікувано, тому він навіть не рипався. «Прикуси язика», – гавкнула вона. «Ти будеш робити, що скажуть, в іншому випадку. Я зачиню тебе тут аж до світанку. Йди, давай!» Вона вхопила його за руку і потягла вперед. Він скорчився і хотів урватись, але це не мало сенсу. Вона справді могла зачинити його знову. До того ж було цікаво зирнути на незнайомця. Особливо, коли, по мірі їх просування темним коридором, запах магії посилився. Чоловік, що чекав на них, був високим і одягненим у найдивніший костюм, який Ремус хоч коли бачив. Він був з темно-бордового оксамиту зі складним золотим узором на манжетах і вороті. Ймовірно, він був літньою людиною. Його волосся блищало, як сніг, а неймовірно довга біла борода діставала до талії. Не дивлячись на дивизну чоловіка, Ремус не був наляканим, як це зазвичай траплялось в оточенні дорослих. Незнайомець мав добрий погляд, що посміхався Ремусу через окуляри у формі півмісяця. Потім протягнув руку. «Пане Люпин», – тепло промовив старець, радий зустрічі. Ремус зачаровано дивився на нього. Ніхто і ніколи не говорив до нього так поважно. Йому чомусь стало соромно. Потім потиснув руку, відчувши легкий удар струмом від дотику. «Здрастуйте», – відповів він, усе ще дивлячись на чоловіка. «Я професор Дамблдор. Хотів просити вас скласти мені компанію на прогулянці по володінням цього закладу. Погода сьогодні просто чудова». Ремус поглянув на наглядачку та хитнула головою у відповідь. Це вже було варте того, щоб говорити з незнайомцем. Адже вона ніколи не пускала його під час повного місяця, навіть під наглядом. Удвох вони пройшли кілька пустих коридорів. Ремус був певен, що ніколи раніше не бачив Дамблдора в прихистку, але цей чудово тут орієнтувався. Як тільки вони вийшли на подвір'я, Ремус глибоко ковтнув повітря, відчуваючи тепло сонячного світла на шкірі. Володіння, яких називав Дамблдор, були не такими вже й розкішними. Шмат землі, що поріс жовтою травою там, де хлопці грали у футбол, і невелика тераса, де крізь щілини в підлозі також росла зелень. «Як ваше самопочуття, містере Люпин?» – запитав старий. Ремус мовчки повів плечима. Він почував себе, як і завжди наступного дня, болісно та неспокійно.
Дамблдор ніяк не прокоментував його відчуженість і продовжив мовчки посміхатись, доки вони йшли вздовж огорожі. «Що вам потрібно?» – нарешті запитав Ремус, спинаючи з тропи камінь. «Я підозрюю, у вас вже є думки щодо цього», – відповів Дамблдор. Він сунув руку в кишеню та дістав коричневий паперовий пакет. Ремус відчував запах лимонного цукру, і за мить Дамблдор запропонував йому гостинець. Він прийняв цукерку і поклав до рота. «У вас є магія», – прямо сказав він. «Як у мого батька. Ви пам'ятаєте його, Ремусе?» Він знизав плечима. Ремус не дуже добре його пам'ятав. Висока худа фігура людини у плащі, яка плакала, стоячи над ним. Ось, напевне, це все. Він думав, що то була ніч, коли його вкусили. Її-то він точно пам'ятав. «У нього була магія», – сказав Ремус. «Він умів робити різні штуки, мати була нормальною». Дамблдор вкотре добре посміхнувся. «Це те, що розказала вам наглядачка». «Не все. Частину я вже знав. Все одно батько помер. Убив себе». Дамблдор мав трохи здивований вигляд, що порадувало Ремуса. Трагічне минуле було його таємним предметом для гордості. Він мало коли думав про батька, лише в тих випадках, коли гадав, чи покінчив би той з життям так само, якби Ремуса не вкусили. Він продовжив розповідь. «А ти ось жива, просто не захотіла зі мною жити. Тому я тут», – він озирнувся. Дамблдор зупинився. Вони дійшли дальнього кінця території і тепер стояли у закутку. Одна дошка в огорожі відсувалась, проте ніхто цього не знав. Ремус завжди міг пролізти туди і вийти на головну дорогу, що вела в місто. Він ніколи не виходив з конкретною ціллю, просто гуляв туди-сюди і чекав, доки поліція не відведе його назад. Це краще, ніж нічого. «Вам тут подобається?» – запитав Дамблдор. Ремус відповів грубо. «Звичайно, трясця не подобається». Він поглянув на Дамблдора, проте той і оком не кліпнув. «Звісно, я так і думав», – помітив старий. «Мені говорили, ви важка дитина. Це правда?» «Не гірше інших», – сказав Ремус. «Ми всі складні діти». «Добре, я зрозумів». Дамблдор задумливо погладив бороду, неначе Ремус сказав щось вкрай важливе. «Маєте ще цукерки?» Ремус з надією простягнув руку. Дамблдор дав йому весь пакет. Ремус не вірив своєму щастю. Старий Бовдур був слабаком. На цей раз він обрав льодяник, відчуваючи, як той тріскається, мов скло між зубами, і на язику феєрверком розлітався солодкий смак. «Я керую школою, тією, де вчився ваш батько». Це спантеличило Ремуса. Він проковтнув солодку слину і почухав потилицю. Дамблдор продовжив. «Це особлива школа. Для чарівників, як я і як ти. Ви б хотіли вчитись магії, Ремусе?» Ремус різко хитнув головою. «Я занадто дурний», – твердо відказав він. «Я не поступлю. Я впевнений, це неправда». «Запитайте її». Ремус показав рухом голови у бік високої сірої будівлі, де на нього чекала наглядачка. «Я навіть читати не вмію. Я ідіот». Дамблдор довго дивився на нього. «У вас був не найлегший початок життя, пане Люпин, мені шкода. Я знав вашого батька зовсім трохи, але я певен, що він не хотів би... Якби там не склалось, я тут, щоб запропонувати вам дещо інше. Місце серед таких, як ви, і, можливо, спосіб управитись зі всією злістю, що накопичилась всередині вас». Ремус тупо дивився на нього. Хіба є різниця, в якому він будинку? Наглядачка ніколи не давала йому солодощів і не пахла магією. Діти зі школи Дамблдора навряд були гіршим за тих, що в Святому Едмунді. У випадку, якщо гірші, Ремус все одно вмів за себе постояти. Але. В усьому завжди існує «але». «Але що на рахунок моїх епізодів?» – запитав він, склавши руки на грудях. «Я небезпечний, ви знаєте». «Так, Ремусе, я знаю», – зі смутком відповів Дамблдор. Дуже обережно він поклав руку Ремусу на плече. «Ми поглянемо, що з цим можна зробити. Можете покластись на мене». Ремус скинув його руку і поклав до рота ще одну лимонну цукерку.
У повній тиші вони повернулись до будівлі, задоволені, що зрозуміли один одного. Розділ 2. Перший рік. Гогвартс Експрес. Ремус почухав голову, потім ніс, з якого інколи йшла кров. Це тривало ще з минулого вечора, коли його вдарив один хлопець. Чесно кажучи, Ремус першим його пихнув. Але тому парубку, Малкольму Вайту, було 14 років, і він був удвічі більший за 11-річного Ремуса. Вайт жартував про те, що Ремус піде в спеціальну школу для відсталих дітей, і мав за це поплатитися. Тепер Ремус сяяв побитим оком. Радості від того він не відчував. Усі в новій школі подумають, що він розбишака. Хоча, якщо дивитись з іншого боку, він і є розбишака. Вони стояли у великій касовій залі на Кінгс-Крос і поглядали на дві платформи. На одній був номер 9, на іншій – 10. Наглядачка знову глянула на папірець у руці. «Та що ж це таке?» – пробурмотіла вона. «Треба бігти в стіну», – сказав Ремус. «Я ж казав вам». «Не мили дурниць», – відповіла та. «Не збираюсь нікуди бігти. Тоді я піду один. Залиште мене тут». Ремус лише частково повірив Дамблдору, коли той пояснив, як потрапити на платформу 9 і 3/4. Але пізніше йому почали приходити доставлені совами пакунки. У деяких він знаходив дивні книги, дивний одяг і ще всілякі дивні штуки. Наприклад, пір'я чи пергамент. Дамблдор був украй щедрим. За останній місяць він, як і обіцяв, подарував Ремусу купу предметів, потрібних у новій школі. Усе це можна було знайти на складах потриманих речей Гогвартсу. Тепер Ремус був готовий повірити всьому, що скаже Старигань. У нього ніколи раніше не було стільки речей, і він зрадів, коли наглядачка зачинила все у своєму кабінеті, щоб інші вихованці не покрали. Зараз усе було втиснуте в стару пошарпану валізу. Йому довелось нести її, охопивши 2 руками, щоб вона не розвалилась. «Я не збираюся тебе ніде залишати, Люпине. Лише почекай тут, доки я знайду когось». Наглядачка попрямувала у бік каси, хитаючи своєю велетенською дупою з боку в бік. Ремус озирнувся довкола і облизнув губи. Можливо, це його єдиний шанс. Він рвонув у бік стіни, що є сили, міцно жмурячись. Проте ні в що не врізався. Атмосфера довкола змінилась. Він відкрив очі і побачив, що стоїть на геть іншому пероні. Навколо були люди. Ні, не люди, чаклуни. Потяг був просто велетенським, розкішним і старовинним. Гогвартс Експрес. Він притиснув валізу до себе, закусив губу. На пероні було повно дітей, і його віку, і старших. Але всі вони були тут зі своїми сім'ями. Деякі плакали, доки їх обіймали та цілували схвильовані батьки. Ремус відчував себе дуже маленьким і самотнім, тому вирішив, краще якомога швидше потрапити всередину потяга. У вагоні він не зміг дотягнутися до багажної полиці, тож обрав пусте купе і поклав валізу на вільне місце поруч. Він спостерігав за людьми на пероні крізь вікно, притиснувшись лобом до холодного скла. Йому було цікаво, чи всі діти тут із сімей чарівників. Йому було цікаво, чи траплялись у когось такі ж епізоди, як у нього. Навряд чи жоден, як видно, не мав шрамів. Більшість були в нормальному одязі, як і він, хоча, звичайно, без усіх цих дірок. Але деякі все ж носили довгі темні мантії та високі капелюхи з гострим кінцем. У багатьох дітей були сови або кішки. Він навіть бачив дівчинку з маленькою жабою на плечі. З кожною хвилиною він нервував усе більше. Шлунок болісно стискався при думці, що, не дивлячись на слова Дамблдора про те, що він буде серед своїх, він буде зайвим у Гогвартсі, як і всюди. У цей момент він зрозумів, що хтось з перону дивиться на нього. Це був хлопець його віку, високий і худий, але не такий щуплий, як Ремус. У нього було темне волосся, набагато довше, ніж у будь-якого іншого хлопця, і воно падало йому на плечі з трохи закрученими кінцями. Високі вилиці, великий рот і яскраві голубі очі
під чітко окресленими бровами. Коли він побачив, що Ремус дивиться на нього у відповідь, то вигнув одну чітку брову, наче питаючи: «А ти чого дивишся?» Ремус підклав язика під нижню губу, щоб підборіддя висунулось уперед, і скривив страшну гримасу. Той хлопець злегка посміхнувся і показав йому 2 середні пальці. Ремус майже засміявся. «Сіріусе, що ти таке робиш? Ану, швидко сюди!» У полі зору з'явилась грізна відьма з такими ж, як у сина, бровами і відтягнула його подалі від вікна. Юнак закотив очі, але послухався, і вони розчинились у натовпі. Ремус відкинувся на спинку шкіряного сидіння і втягнув повітря. Захотілось їсти, тому залишалось лише сподіватися, що поїздка буде недовгою. Наглядачка загорнула йому з собою 2 сухі бутерброди з сиром і солоними огірками. Ще яблуко, але вони не надто його приваблювали. Ще через кілька хвилин двері його купе відчинились, і всередину залетіла дівчинка. Ігноруючи Ремуса, вона підбігла до вікна, притислась носом до скла і почала люто махати своїй сім'ї, що стояла на пероні. Вона була маленькою і блідою. Її яскраво-руде волосся було зібране в тугу косу. Обличчя набрякло від сліз. Вона продовжувала махати, коли потяг рушив. Її батьки махали у відповідь і слали цілунки. Поруч з ними, склавши руки на грудях, стояла дівчинка з ображеним обличчям. Коли потяг повністю від'їхав від станції, руда дівчина сіла навпроти Ремуса. Глибоко вдихнула і подивилась на нього великими зеленими очима, блискучими від сліз. Прощатись так жахливо, правда? Вона мала акцент людей середнього класу. Так, мабуть», – незручно кивнув Ремус. Йому не дуже подобались дівчата. У притулку були лише хлопчики. Єдиними жінками в його житті були наглядачка та шкільна медсестра. Обидві вони здавались йому злими, старими сучками. Дівчинка з цікавістю його розглядала. «Ти також із сім'ї Маглів? Мене звати Лілі». «Ремус», – сором'язливо відповів він. «Мій батько був чарівником, але я його не знав. Виріс я з маглами». Я повірити не могла, коли отримала листа. Вона тепло посміхнулась і трохи збадьорилась. «З нетерпінням чекаю, щоб усе там побачити, як там усе насправді. А ти?» Ремус не зміг вигадати, як їй відповісти, але йому і не довелося. Двері знову відчинилися, і якийсь хлопець заглянув усередину. У нього було довге чорне волосся, як у того парубка, якому Ремус скривив гримасу, тільки зовсім пряме. Довгий ніс і ображено насуплені брови. «Ось ти де? Лілі, я тебе всюди шукаю», – сказав він і окинув Ремуса недобрим поглядом. До таких Ремус уже давно звик. «Сев!» – Лілі вскочила зі свого місця і кинулась хлопцю на шию. «Я так рада тебе бачити». Той сором'язливо поплескав її по плечу, його щоки трохи налились рум'янцем. «Ходімо в моє купе, там повно місця». «О!» – Лілі озирнулась. «Можна, Ремус теж піде. А то він тут один». «Не думаю». Цей юнак Сев знову уважно оглянув Ремуса з голови до ніг. Бандитська стрижка, поношені джинси і сорочка, потерта валіза. Там не настільки багато місця. Ремус втиснувся в спинку свого дивану і закинув ноги на сидіння навпроти. «Тоді вали. Я й не бажаю йти у твоє ідіотське купе». Він цілеспрямовано витріщився у вікно, показуючи, що розмова завершена саме за його бажанням. Лілі з хлопцем пішли. Ремус опустив ноги назад на підлогу і глибоко вдихнув. За межами його купе було галасно. Він чув крики та сміх, ухання сов і плач деяких, ще зовсім юних учнів. І знову лишився відгородженим від усіх інших. Він уже почав думати, що така його доля. Можливо, коли він приїде в цей Гогвартс, його знов примусять спати самотньо у клітці. Зненацька в його двері постукали, швидко й ритмічно. Вони знову відчинилися. Ремус щосили втиснувся в спинку, коли у купе ввійшов парубок із дружелюбним виразом обличчя, темною в'язкою волосся та великими круглими окулярами, посміхаючись від вуха до вуха. «Чудово!» – він простягнув руку Ремусу. «Перший курс.
Я теж. Мене звати Джеймс, а це Пітер, він кивнув у бік низенького хлопця, що зайшов слідом. Ремус потиснув руку Джеймса. Йому одразу стало тепло і спокійно. Вперше тугий вузол у сонячному сплетінні почав слабшати. «Ремусе, можна ми тут сядемо? Всі інші купе зайняті, а ще Пітера нудить». «Взагалі-то ні», – пробурмотів Пітер і сів навпроти Ремуса, обережно його оглядаючи. Обличчя того було блідим, майже зеленим. Він витер об штани свої руки і уставився очима в підлогу. «Ти вже знаєш, на якому факультеті будеш?» – відразу запитав Джеймс. Ремус хитнув головою. Він зовсім нічого не знав про факультети. «Це там, де вони будуть спати? А на якому були твої батьки?» – наполягав Джеймс. «Вони навчалися в Гогвартсі?» – Ремус повільно кивнув. «Мій батько вчився, проте я не знаю, на якому факультеті. Мати не вчилась. Вона магл». Пітер різко підняв погляд. «Ти напівкровний?» Ремус безпорадно знизав плечима. «Замовкни, Пітере!» – шикнув на нього Джеймс. «Наче це має значення». Лише Ремус хотів запитати, хто такі напівкровки, як двері знову відчинилися. Це був той гарний хлопець, котрий показував йому 2 середні пальці на пероні. Він швидко оглянув присутніх. «Ніхто з вас мені не родич?» «Маю надію», – запитав він, трохи розтягуючи слова. У нього була така ж вимова, як у людей із вищої спільноти. Так само, як у цих, Джеймса та Пітера. Ремусові вони одразу не сподобалися. Він зрозумів, що вони обов'язково вважатимуть його кимось нижчим за себе і напівкровним, що б це не означало. «Певне, що ні», – відповів Джеймс із посмішкою. «Джеймс Поттер», – він знов простягнув руку. Хлопець легко потиснув у відповідь. «О, добре, Поттере. Батько сказав мені не розмовляти з тобою». З посмішкою він сів поруч із Ремусом. «Я Сіріус Блек». Розділ 3. Перший рік. Церемонія сортування. Ремус був майже певен, що він спить. Або потонув, поки вони перепливали це жахливе озеро, і зараз його мозок вигадує усіляке перед смертю. Він стояв у величезній кам'яній залі, розміром з якийсь собор. Навколо було повно студентів в однакових чорних мантіях, лише краватки різні, і палаючих свічок. Це були не якісь там звичайні свічки, вони літали у повітрі. З цим він ще міг жити. Має бути це якийсь трюк зі світлом чи щось пов'язане з дротами. Але коли він підняв голову, то ледве не крикнув від здивування. Над ними не було стелі, лише величезне нічне небо з химерними сірими хмарами і блискучими зірками висіло над їхніми головами. Ніхто більше не здавався здивованим чи зацікавленим, окрім тієї рудої дівчинки, Лілі, і ще декількох дітей, які, як Ремус припустив, теж виросли з маглами. Ремус був у формі і почувався значно краще, бо не відрізнявся від інших. Інші учні розсілися за 4 столами під прапорами їхніх гуртожитків. Джеймс натхненно пояснював різницю між гуртожитками, чим засмутив Сіріуса та Пітера, бо вони обидва були переконані, що потраплять не туди, куди мають. Ремус не міг вирішити, чи варто хвилюватися. Він не знав, наскільки це може бути важливо для нього. Так чи інакше, його, ймовірно, взагалі відрахують після першого ж уроку. Що більше часу Ремус проводив серед чарівників, то більше переконувався, що не може бути одним із них. Професорка МакГонагал, худа відьма з суворим обличчям, котра привела усіх першокурсників до зали, зараз стояла біля ослінчика і тримала брудний старий капелюх. Це був іспит, про який казав Джеймс. Вони мали одягнути капелюх, і це якимось чином розсортує їх у один із гуртожитків. Ремус подивився на прапор кожного з гуртожитків. Він уже знав, що не потрапить у Рейвенклов, не тоді, коли треба бути справді розумним. Він не був в захваті від того, що мав на прапорі борсука, тварина, м'яко кажучи, не найцікавіша, особливо, якщо порівнювати зі зміями. Проте і Джеймс, і Пітер хотіли потрапити у Грифіндор, і якщо вже вони тут єдині, хто був з ним привітний, він не проти потрапити з ними у один гуртожиток.
Першим покликали хлопчика на ім'я Саймон Арнольд. Професорка одягла на нього капелюх, який закрив половину його обличчя. Цікаво, він пахне так само погано, як виглядає? Наглядачка завжди розводила паніку на рахунок вошей, і Ремус сподівався, що ніхто з дітей, які були перед ним у черзі, їх не мав. Саймона швидко відправили у Гафелпаф, гуртожиток з борсуком, під бурхливі оплески. Першим з їхньої групи покликали Сіріуса Блека, і, наближуючись до ослінчика, він виглядав так, ніби його зараз знудить. Від столу Слизерину лунав шум, декілька старших учениць, підтримуючи, кричали його ім'я. Це були дві молоді дівчини з копицею темних кучерів, такими самими високими скулами і пухкими губами, як у Сіріуса, який трохи тремтів. Гамір стихнув на декілька секунд, коли він сів на ослінчик. На його голові опинився капелюх, який прокричав «Грифіндор!». Дзвінка тиша розлилась залою. Професорка МакГонагал обережно зняла з Сіріуса капелюх і ледь помітно посміхнулась. Сіріуса ніби паралізувало від жаху. Він кидав короткі обережні погляди в бік столу Слизерину, де дві дівчини шипіли на нього, прижмуривши очі. Він встав і попрямував до столу Грифіндору, де учні радісно вітали першого нового учня під своїм червоно-золотим прапором. Церемонія сортування продовжилася. Лілі також потрапила до Грифіндору і сіла, сліпуче усміхаючись, біля вкрай засмученого Сіріуса. Коли настала його черга, Ремус все ще не міг зрозуміти, чому навколо цієї події була така метушня. Йому не дуже подобалося, коли всі навколо дивилися на нього, але він намагався це ігнорувати. Зазвичай він би сховав руки в кишені своїх джинсів і зсутулився, але в його новій чудернацькій формі це виглядало би безглуздо. Він сів на ослінчик під суворим поглядом МакГонагал. Вона трохи нагадувала йому наглядачку, від чого в горлі піднялася огида. Професорка опустила капелюх йому на голову, який впав йому на очі. Все навкруги стало темним, всередині зовсім нічим не пахло, а тиша і спокій принесли полегшення. Тихий голос заговорив у його голові. Це був капелюх. Ремус постарався не скривитися, поки він тихенько шепотів. «Ти незвичайний, правда? Що ж з тобою робити? Може, Рейвенклов?» Ремус здригнувся, почуваючись так, ніби хтось жартує над ним. Це мало ймовірно. «Якщо ж подивитися уважніше», – продовжував міркувати капелюх, – «ти можеш піти далі, набагато далі, якщо потрапиш у Грифіндор». Ремус стягнув капелюх зі своєї голови, щойно його розсортували, не чекаючи, поки МакГонагал візьме його, і поспішив до столу Грифіндору, ледве вловлюючи оплески краєм свідомості. Він сів навпроти Лілі і Сіріуса. Лілі радісно йому посміхнулася, але він лише опустив погляд у свою пусту тарілку. Коли дійшли до літери «П», Ремус уже встиг оговтатись і з цікавістю спостерігав, як маленький пухкий Пітер спішив до сортувального капелюха. Пітер був з тих хлопців, які б не протрималися і 5 хвилин у Святому Едді. Він завжди нервував, смикався. Хлопці таке помічали. Ремус здивувався, що Джеймс – повна протилежність Пітера. Розслаблений та безпосередній, сповнений впевненості в собі. Він був таким добрим з людиною. Очевидно, собі нерівною. Пітер дуже довго чекав на вердикт капелюха, довше за усіх того вечора. Навіть вчителі почали нервувати, коли секунди складалися в хвилини. Врешті-решт його відправили до Грифіндору, і набагато швидше туди ж потрапив Джеймс, який підійшов до столу з широченою усмішкою. «Це просто чудово», – сказав він їм 3. «Ми всі опинилися разом». Сіріус застогнав і закрив обличчя долонями. «Говори за себе», – відповів він трохи приглушено. «Батько мене вб'є». «Повірити не можу», – продовжував повторювати Пітер, розкривши очі. Хоч він і отримав те, що хотів, він продовжував озиратися через плече, наче хтось може підійти будь-якої миті, і попросити пройти тест ще раз. Професорка МакГонагал справді підійшла і поклала кістляву руку Люпину на плече. «Містере Люпин», –
сказала вона тихо, але не настільки, щоб інші хлопці не почули. Можете зайти до мого кабінету після вечері. Це біля вітальні Грифіндору. Хтось із старост може вам показати. Ремус мовчки кивнув, і вона пішла. «Це ще що таке?» – спитав Джеймс. «Професорка МакГонагал вже хоче з тобою поговорити?» Навіть Сіріус підняв очі, зацікавившись. Ремус знизав плечима, наче йому було все одно. Він знав, що вони думають. Цей шибайголова вже втрапив у халепу. Сіріус знов роздивлявся його фінгал. На щастя, на столах з'явилися різноманітні страви, відволікаючи усіх. І вони дійсно з'явилися. Пусті до цього тарілки раптом наповнилися частуваннями з розмахом справжнього бенкету. Курка засмажена до привабливого золотистого кольору, купа засмаженої хрусткої картоплі, тарілки моркви на пару, горошок в маслі і величезний глечик темної підливи. Якщо тут завжди так годують, Ремус ладен терпіти розмовляючі капелюхи і пихатих однокурсників. Ремус дуже уважно слідкував за дорогою, поки один зі старост Грифіндору, який представився Френком Лонгботом, вів першокурсників до вітальні в одній із веж. Ремус ненавидів губитися і намагався зацементувати подорож у своїй пам'яті. Подумки він зробив нотатки про форму і розміри кожних дверей, через які вони проходили, кожного портрету на їх шляху і про кожні рухомі сходи. Він настільки наївся і втомився, що навіть не звертав увагу на те, що портрети рухомі. Коли вони дійшли до потрібного коридору, Ремус побачив кабінет МакГонагал, позначений акуратною латунною табличкою, і вирішив розправитися з цією зустріччю якомога швидше. Він зупинився біля дверей і вже збирався постукати, як поряд з'явився Джеймс. «Хочеш, щоб ми почекали на тебе, друже?» «Навіщо?» – спитав Ремус, з підозрою спостерігаючи за хлопцем. Той знизав плечима. «Щоб ти не залишився один». Ремус дивився на нього декілька секунд, перш ніж покачати головою. «Ні, не треба», – він постукав. «Заходьте», – почувся зсередини голос. Ремус штовхнув двері, і вони відчинилися. Кабінет був маленьким, з невеличкими книжковими поличками на усю стіну. Професорка МакГонагал сиділа за бездоганно охайним столом. Вона коротко усміхнулась і жестом запропонувала сісти на стілець навпроти. Він сів, шмигнувши носом. «Рада вас бачити, містере Люпен», – сказала вона з шотландським акцентом. Її сиве волосся було стягнуте в тугий пучок. Одягнена вона була у темно-зелену мантію з золотою застібкою у формі голови лева. «І ще більше рада, що ви потрапили до Грифіндору, оскільки деканом цього гуртожитку є я». Ремус нічого не відповів. «Ваш батько навчався у Рейвенклов». Ремус знизав плечима, йому не було чого сказати. МакГонагал піджала губи. «Я подумала, що краще поговорити з вами якнайшвидше про вашу проблему», – тихо сказала вона. «Дамблдор сказав мені, що ви майже не взаємодіяли з магічним світом, і я маю вас попередити. Люди з такою проблемою стикаються з великою кількістю упереджень». «Ви знаєте, що таке упередження?» Ремус кивнув. Він не зміг би написати це слово, але розумів, що воно означає. «Я хочу, щоб ви знали, що поки ви у моєму гуртожитку, я не потерплю, щоб хтось ставився до вас недоброзичливо чи не так, як до усіх. Це стосується усіх учнів під моїм керівництвом». Проте, вона прочистила горло, «з вашого боку було б розсудливо проявити обережність». «Я не збирався нікому розповідати», – відповів Ремус. «Наче я хочу, щоб хтось знав». «Добре. Є ще дещо, що я маю згадати. Ми створили необхідні умови для вас у період повного місяця, котрий, наскільки мені відомо, випадає на найближчу неділю. Підійдіть до мене після вечері, і я покажу, куди йти. Може, ви можете сказати своїм товаришам, що відвідуєте когось вдома». Ремус пирхнув і потер потилицю. «Я можу йти?» Професорка кивнула, злегка нахмурившись. В коридорі він побачив Джеймса, який чекав на нього. «Я ж сказав, не треба чекати на мене», – сказав він роздратовано. Джеймс лише усміхнувся.
Так, але ти пропустив, як Лонгботом давав нам пароль. Я не хотів, щоб ти стирчав тут усю ніч. Пішли. Джеймс провів його до кінця коридору, де висів портрет гладкої пані у рожевій сукні. «Віддершенс», – сказав Джеймс, і портрет звільнив їм прохід до вітальні, відчинившись, як двері. Вони ввійшли до кімнати. У Святому Едмунді була кімната відпочинку, але між нею і вітальною Гриффіндору була прірва. Та кімната виглядала жалюгідно. Маленький чорно-білий телевізор, декілька настільних ігор. Колоди карт завжди були неповними, а більшість стільців зламані або пошкоджені. У вітальні Гриффіндору було тепло і затишно. Там стояли великі м'які дивани й крісла, перед каміном лежав товстий бордовий килим, а стіни були прикрашені ще більшою кількістю портретів. «Наша кімната ось там», – сказав Джеймс, ведучи Ремуса до гвинтових сходів у кутку. Зверху були ще одні двері, які вели до спальні, яка знову ж таки зовсім не нагадувала дитбудинок. Там стояли 4 величезні ліжка під важкими оксамитовими балдахінами з золотими китицями. Був ще один камін, і кожен хлопець мав шафу з червоного дерева та книжкові полиці біля свого ліжка. Ремус побачив свою жалку валізу біля однієї з шаф. Він підійшов до неї, вирішивши, що це його ліжко. Пітер коперсався у своїх речах, розкидаючи одяг, журнали та книги, створюючи неабиякий гармидер. «Я не можу знайти свою паличку», – скиглив він. «Мама змусила мене покласти її у валізу, щоб не загубити у потязі, але її тут немає». «Піте», – посміхнувся Джеймс, – «твоя мама попросила мене наглянути за нею, пам'ятаєш?» Джеймс і Пітер, як Ремус дізнався ще в потягу, росли по сусідству і знали один одного доволі добре. Хоча вони не могли мати більше відмінностей, ніж вони мали. І Ремус все ще не розумів, як Джеймсу не хотілося щохвилини вибити з Пітера лайно. Сіріус сидів на своєму ліжку, його валіза все ще лежала недоторканою. «Менше хвилювань, друже», – сказав Джеймс і сів поряд з ним. «Ти ж все одно не хотів до Слизерину, так?» «500 років», – вбито відповів він. Кожного Блека у Гогвартсі відправляли до Слизерину 500 років підряд. «Ну, настав час щось змінити, так?» Джеймс легко плеснув його по спині. Ремус відкрив свою валізу. Всередині був великий олов'яний казан, ще один предмет, який Дамблдор подарував йому. На дні також була довга тонка коробка, на ній записка. Він розгорнув записку і довго дивився, намагаючись розібрати заокруглений почерк із купою завитків. Єдине слово, яке він впізнав – «батько». Тому він вирішив, що це теж від Дамблдора, але належало його батькові. Зацікавившись, він відкрив і виявив у коробці довгу відполіровану палицю. Це була чарівна паличка. Досі він не думав про неї, але зараз взяв її і міцно стиснув у руці. Вона була теплою, приємною на дотик, ніби його власна шкіра. Він покрутив нею. Зручна. Сіріус нарешті почав розпаковувати речі, дістаючи книги зі своєї валізи. Ті, які не влізли на полички. Він засунув під ліжко. Джеймс спостерігав за цим, тільки-но повісивши плакат над ліжком. На ньому було багато людей, що літали на мітлах, кидаючи м'ячі один одному. Ремус подумав, що це лише трохи цікавіше, ніж футбол, який він ненавидів. «Ти знаєш?» – звернувся Джеймс до Сіріуса, який все ще розставляв книги. «Тут є бібліотека». Сіріус посміхнувся. «Я знаю, але це переважно маглівські книги. Мій дядько Альфард залишив їх мені, а мама залюбки б їх спалила, якби я залишив їх вдома». Це привернуло увагу Ремуса. Що не так із маглівськими книгами? Не те, щоб вони в нього були. Він ненавидів читати більше за все на світі. Але він одразу ж про це забув, оскільки Сіріус дістав із валізи справжній програвач, а з ним коробку з новенькими платівками в яскравих блискучих обкладинках. Він підійшов, щоб роздивитися уважніше. «Це Ейбі Роуд?» – запитав він, вдивляючись у коробку з вінілом. «Ага», – усміхнувся Сіріус, простягаючи йому платівку. Ремус ретельно витер руки об мантію, перш ніж обережно взяти її. «Ти, певно, маглонароджений», – сказав Сіріус.
Ніколи не зустрічав чарівника, котрий знав The Beatles, окрім моєї кузини Андромеди. Це вона їх купила для мене. Ремус кивнув, забувшись на секунду. Я люблю The Beatles. Один із хлопців у моїй кімнаті має як мінімум 10 синглів, але він ніколи не дозволяв їх брати. Один із хлопців? Сіріус вигнув брову. Ремус подумав, що той виглядає дуже дорослим. Ти маєш на увазі брата? Ні, похитав головою Ремус, повернувши платівку і відсунувшись. Я живу в дитячому будинку. Типу для сиріт? Спитав Пітер з широко розплющеними очима. Ремус відчув, як наростає гнів, його вуха почали горіти. Ні, кинув він. Він відчув, що усі погляди в кімнаті знов ковзнули до його фінгалу, і відвернувся, щоб закінчити розпаковувати речі. Врешті-решт Поттер та Блек почали розмову про щось, що називається квіддич, яка доволі швидко перейшла в доволі серйозну суперечку. Ремус заліз у ліжко і закрив штори, насолоджуючись самотністю. Всередині було темно, але він звик до темряви. Міг би сильніше постаратися, щоб знайти друзів, доволі голосно прошепотів Пітер двом іншим хлопцям. Особливо, якщо він маглонароджений. Ти впевнений, що капелюх не повинен був відправити тебе до Слизерину? Протягнув Сіріус. Після цього Пітер мовчав. Розділ 4. Перший рік – повний місяць. Неділя 5 вересня 1971 року. Ремус прожив решту тижня, старанно ігноруючи хлопців, наскільки міг. Цьому мистецтву він навчився у Святому Едмунді. Чим менше тебе помічають, тим краще. А ще краще, якщо ніхто взагалі нічого не знає про тебе. Його все одно били або занурювали головою в унітаз. Але загалом ніхто не намагався навмисно ускладнити йому життя. Джеймс, Сіріус та Пітер, звісно, були зовсім не такі, як хлопці з дитбудинку. Вони були тими, кого наглядачка назвала б вихованими. По Сіріусу та Джеймсу особливо було видно, що їхні родини мали гроші. Він розумів це з їхніх розмов про дім. Навіть те, як вони розмовляли, чітко вимовляючи всі голосні та приголосні, вказувало на аристократичне походження. Ремус уважно слухав їх і вирішив надалі перестати ковтати звуки. Справа була не тільки в їхньому акценті, а ще й у тому, що саме вони говорили. Ремус ріс серед дорослих, які постійно гаркали «мовчати», і серед дітей, які дражнили ботаном, якщо ти казав більше слів, ніж було вкрай необхідно. Джеймс та Сіріус говорили ніби персонажі роману. Їхня мова була сповнена влучних метафор та уїдливого сарказму. Їхня дотепність була набагато страшнішою, ніж удар в обличчя. Біль від удару принаймні швидко минав. Досі він уникав хлопців, гуляючи замком або околицями. У Святому Едді він мав дуже мало особистої свободи і проводив більшу частину свого часу замкненим у кімнаті. Здавалося, у Гогвартсі не існувало жодного місця, куди не можна було б піти, і Ремус був налаштований дослідити кожен дюйм цієї химерної місцини. Їм надали мапи, щоб допомогти знаходити необхідні класні кімнати. Але Ремус виявив, що вони були надто спрощені. Наприклад, на них не було позначено таємного ходу від підземелля до жіночого туалету на першому поверсі, який він випадково знайшов. Він гадки не мав, кому і навіщо знадобився хід між цими двома приміщеннями. І першого разу, коли він скористався ним, зіткнувся з украй роздратованим привидом, який жбурнув у нього милом для рук. Ще було б корисно, міркував Ремус, оживити мапу так само, як портрети. Це дало б змогу відстежувати переміщення цих кумедних сходів. Він був переконаний, що один з кабінетів також рухався. Він завжди знаходив його в різних місцях. Коли недільний день добігав кінця, Ремус із жахом чекав на понеділок, який мав стати не лише першим днем після повного місяця, а й першим днем навчання. Після вечері, яку він провів, сидячи на відстані кількох місць від Джеймса, Сіріуса і Пітера, він швидко попрямував до кабінету МакГонагал. Вона чекала на нього разом із шкільною медсестрою, з якою Ремуса вже познайомили. Вона була доброю, приємною жінкою, хоча трохи прискіпливою, коли йшлося про дотримання її порад. «Добрий вечір, містере Люпине».
Дякую за пунктуальність. Ходімо за мною. На подив Ремуса, дві жінки повели його не в підземелля, як він очікував, а на вулицю, до величезного скрученого дерева. Войовнича верба з'явилася тут нещодавно. Дамблдор пояснив у своїй промові на початку року, що її подарував колишній учень. Ремус думав, що хто б не зробив цей подарунок, ця людина ненавиділа Гогвартс, бо дерево було не тільки страшним, а й бездумно жорстоким. Коли вони дійшли, професорка МакГонагал зробила щось настільки неймовірне, що Ремус ледь не скрикнув від шоку. Здавалося, вона зникла, раптово зменшилася, поки її зовсім не стало. Натомість на цьому місці з'явилася смугаста кішка з жовтими очима. Мадам Помфрі не показала жодного здивування, коли кішка побігла до дерева, яке махало гілками, мов дитина в істериці. Кішка неушкоджено наблизилася просто до стовбура і лапою натиснула на один з коренів. Дерево миттєво застигло. Ремус і мадам Помфрі зайшли в дупло під деревом, яке він не помічав раніше. Усередині на них чекала професорка МакГонагал, уже у вигляді відьми. Прохід був тьмяно освітлений смолоскипами, що віддавали зеленуватим сяйвом, а в самому кінці були двері. Вони вели до невеличкого будиночка, який виглядав давно занедбаним. Вікна були забиті дошками, а двері зачинені. Ось ми й прийшли. Професорка МакГонагал намагалася звучати радісно, хоча місце було доволі похмуре. Сподіваюся, ви розумієте, що ми не можемо залишитися з вами. Але якщо хочете, мадам Помфрі почекає на дворі, доки перетворення завершиться. Ремус знизав плечима. Зі мною все буде добре. Як мені повернутися вранці? Я прийду на світанку, запевнила його мадам Помфрі. Залатаю вас і підете на уроки, перш ніж хтось помітить вашу відсутність. Вона усміхнулася, але її очі були повні смутку і хвилювання. Ремус через це ніяково почувався, але в той момент йому було некомфортно через усе. Волосся свербіло, шкіра здавалася занадто тісною, температура піднялася. «Вам краще піти», – швидко сказав він і пішов у порожню кімнату. Там було невелике ліжко з чистими простирадлами. Схоже, його поставили туди спеціально для нього. Дві жінки пішли, міцно зачинивши за собою двері. Він чув, що професорка щось бурмотіла, і йому було цікаво, які саме чари вона накладає на будинок. Що б це не було, це краще, ніж ті жахливі срібні пластини. Він сів на ліжко, але вже за секунду піднявся, неспроможний всидіти на місці. Він почав міряти кімнату кроками. Іноді йому здавалося, що вовк захоплював його розум швидше, ніж тіло, і коли на дворі стемніло, його почуття загострилися. Він відчув гарячу хвилю голоду в животі. Ремус швидко зняв одяг, щоб не порвати його. Тупий біль почав сковувати кожен його суглоб, і він ліг на ліжко. Це було найгірше. Серце, здавалося, билося у нього в голові. Він міг присягнутися, що чув, як сухожилля скрипіли, коли розтягувалися, а кістки й зуби скриготіли один об одного, видовжуючись. Череп ламався і змінював форму. Він стогнав і шипів, поки біль не став надто сильним, а потім закричав. Йому залишалося лише сподіватися, що школа достатньо далеко, щоб ніхто не почув. Загалом це тривало близько 20 хвилин, хоча він, звісно, ніколи не засікав. Після цього все ставало туманним. Він не міг згадати, що відбувалося після перетворення у вовка. Перша ніч у Гогвартсі залишилася у його пам'яті розмитою плямою, але він прокинувся з меншою кількістю ран, ніж зазвичай. Він підозрював, що вовк обнюхував нову територію, перевіряючи межі дозволеного. Мабуть, він кидався на дворі вікна в якийсь момент, тому що ще кілька днів на його лівому боці красувалися синці. Перетворення назад було так само неприємним, стягувальне, стискаюче відчуття, що вибивало повітря з легенів і залишало сам на сам із болем, який вибухав у кожній клітині тіла. Він витер сльози з очей і заповз у ліжко, вдячний за годину тихого сну перед світанком. Мадам Помфрі прийшла, як і обіцяла.
Вона поклала свої прохолодні долоні на його палаюче чоло і заговорила лагідним тоном. «Мені не подобається, як ти виглядаєш», – сказала вона, коли він відкрив заспані очі. «Це божевілля! І ти на цілий навчальний день, ти ж зовсім виснажений!» Ніхто раніше так за нього не переживав, тому він почувався ніяково. Він відштовхнув її руку і почав одягатися. «Все нормально. Я хочу піти». Вона змусила його випити щось перед тим, як дозволила встати. На смак воно було холодне і металеве, але йому справді полегшало. Він поквапився до вежі Грифіндору, щоб одягти форму якнайшвидше. Він не хотів пропустити сніданок, бо помирав від голоду. «Де ти був?» – спитав Джеймс. Щойно він зайшов до спальні. Всі троє його сусідів були вже вдягнені і виглядали бездоганно, не враховуючи волосся Джеймса, яке, як завжди, стирчало в різні боки. Ніде. Ремус пройшов повз нього, щоб узяти речі. «У тебе все гаразд?» – спитав Сіріус, відвертаючись від дзеркала, біля якого він укладав волосся. «Так», – додав Джеймс, уважно спостерігаючи за Ремусом. «Ти виглядаєш дивно». Ремус нахмурився. «Відчепіться». «Ми ж просто спитали», – сказав Пітер, уперши руки в боки. Вони втрьох спостерігали за Ремусом, який якраз збирався зняти футболку, але вчасно згадав про синці. «Що?» – загарчав він. «Ви збираєтеся дивитися, як я перевдягаюсь?» Він кинувся до ванної з речами і грюкнув дверима. Замить почув, як Пітер скиглить, що він голодний, і всі троє хлопців пішли. Розділ 5. Перший рік зіллєваріння. П'ятниця. 10 вересня 1971 року. До кінця першого тижня навчання Ремус втратив 10 балів гуртожитку, вивчив одне закляття і заробив ще один синець, цього разу на підборідді. Перші декілька уроків пройшли нормально. Вони були вступними, і поки Лілі Еванс несамовито списувала сторінку за сторінкою, роблячи нотатки, ніхто особливо не переймався. Їм задали небагато легкої домашньої роботи, і Ремус вирішив сказати, що забув її записати, якщо хтось спитає. Заклинання виявилися найбільш захопливим предметом. Крихітний професор зачарував купу соснових шишок, щоб ті кружляли під стелею на радість усім. Після декількох спроб Лілі підняла свою шишку принаймні на 3 фути в повітрі. Сіріус змусив свою крутитися, як дзига, поки вона не вийшла з-під контролю і не розбила вікно. Джеймсу, Пітеру і Ремусу пощастило менше, але Ремус був упевнений, що його шишка підстрибнула 1 чи 2 рази. Трансфігурація була не менш цікава, але набагато серйозніша, оскільки цей предмет вела професорка МакГонегіл. Вона пояснила, що протягом першого тижня практичних занять не передбачено, але вона задаватиме багато домашніх завдань, щоб оцінити їхні здібності. Історія магії була абсолютно жахливою, і що менше про неї згадувати, то краще. Ремус весь урок боровся зі сном, поки професор Бінс, привид, літав уздовж рядів, кидаючи дати й назви битв. Він теж задав їм домашнє завдання – прочитати 2 параграфи з підручника. Сіріус закотив очі й прошепотів Джеймсу. «Впевнений, усі вже закінчили? Історію магії? Це ж дитяча книжка». Джеймс кивнув, позіхаючи. Ремуса почало нудити. Він ще не відкривав жодної книжки, хіба що, аби вирвати першу сторінку з зіллєваріння, рівень 1, і загорнути туди жуйку. Він насправді з нетерпінням чекав зіллєваріння, сподіваючись принаймні побачити, як щось вибухне, як у хімії. Але виявилося, що цей предмет також передбачав велику кількість читання, і, що ще гірше, їм довелося ділити клас із першокурсниками Слизерину. Професор, який викладав зіллєваріння, був дратівливо веселим і витратив півгодини лише на перекличку. Блек. Сіріус. «Ага, ось ви. Дуже здивований сортуванням, хлопчик мій, дуже здивований. Кожен Блек був у моєму гуртожитку відтоді, як я почав викладати у Гогвартсі. Не братиму це близько до серця, юначе, але я очікуватиму від тебе великих справ». Сіріус виглядав так, ніби хотів провалитися крізь землю.
Слизоріг продовжив. Поттер і Петтігру. Разом із містером Блеком цей клас має той ще родовід. Давайте подивимось. Люпин знав твого батька. Не один із моїх учнів, але до біса вправний дуелянт. Яка прикрість. Ремус кліпнув очима. Йому було цікаво, чи знає Слизоріг, що він вовкулака. Весь клас дивився на нього. Вони вже знали, що він ріс у дитячому будинку, і що його батько був чарівником. Ремус підозрював, що це Пітер розповів. Але ніхто не наважувався спитати його більше. Здавалося, ходили чутки, що він був жорстоким і, можливо, у банді. Він був упевнений, що Джеймс і Сіріус теж їх підтримують, але виявив, що це його не надто хвилює. На щастя, Слизоріг хотів, щоб вони приступили до практичних завдань якомога швидше. Найкраще рішення – пірнути одразу з головою, усміхався він. Так. А тепер розподіляємось по 4 людини біля казана і по черзі виконуємо кожен пункт. Усі почали ділитися на групи. Джеймс, Сіріус і Пітер одразу ж зайняли місце біля казана в кінці класу, де до них приєднався Натаніель Квінс, який знав Поттера і Петтігру з дому. Ремус вирішив просто почекати, поки всі об'єднаються, а потім подивитися, чи зможе він посидіти ззаду до кінця уроку. Йому не пощастило. «Ремусе, ти можеш бути з нами!» Лілі схопила його за руку і потягнула до казана, біля якого вже стояли Северус Снейп, її довгоносий друг, з яким Ремус познайомився в потягу, та здоровила Гаррік Мульсибер, якого Ремус трохи боявся. Лілі вже базікала, викладаючи всі інгредієнти і обережно розігріваючи казан. Вона дивилася в книгу Северуса, яка вже була повністю списана нотатками на полях. «Ось, висушені щупальця равликів», – Лілі струснула крихітну баночку. «Думаю, нам потрібна чверть унції. Можеш дозволити собі похибку, Лілі. Вони мало впливають на результат», – нудьгуючи, протягнув Северус. Лілі все одно точно відміряла їх і кинула в киплячу рідину. Потім Мульсибер узяв книгу і помішував протягом 5 хвилин, приймаючи вказівки від Северуса, як швидко треба помішувати і у якому напрямку. Потім настала черга Ремуса. Лілі дала йому книгу. Він витріщився на сторінку. Він бачив інструкції і міг розібрати приблизно половину слів. Але щоразу, коли він думав, що ось-ось зрозуміє, що там написано, літери, здавалося, переміщалися, і він знову губився. Його щоки почали палати, йому стало зле. Він знизав плечима і відвів погляд. «Ох, поквапся!» – роздратовано кинув Северус. «Це ж не так складно!» «Залиш його в спокої, Севе!» – дорікнула Лілі. «Уся книга вкрита твоїми записами. Не дивно, що він не може знайти потрібний рядок». «Ось тут!» Вона відкрила власну нову й чисту книгу. Але це зовсім не допомогло. Ремус знову знизав плечима. «Може, ти сам це зробиш, якщо такий розумний», – огризнувся він. «О, Мерліне!» – Снейп піджав губи. «Ти хоча б вмієш читати? Хоча б цьому вчать у маглівських школах». «Снейпе!» – крикнула Лілі, але той уже не міг нічого відповісти. Ремус перестрибнув через стіл і кинувся на Снейпа з кулаками. Єдина його перевага – неочікуваність, але Мульсибер відтягнув його за комір і вгатив йому в щелепу. «Зупиніться!» – прогримів професор. Усі завмерли. Слизоріг грізно попрямував до них. «Підніміться негайно! Ви двоє!» Северус і Ремус піднялися на ноги, важко дихаючи. Снейп виглядав набагато гірше. Його волосся було скуйовджене, з носа текла кров. У Ремуса доволі сильно боліло підборіддя там, де його вдарив Мульсибер, але якщо не рахувати зім'ятий одяг, він був у порядку. «Поясніть це негайно!» – закричав Слизоріг. Обидва дивилися собі під ноги. Мульсибер посміхався. Лілі плакала. «Дуже добре», – сердито сказав професор. «Покарання на 2 тижні. 10 очок із Грифіндору і 10 зі Слизерину». «Це нечесно», – раптом вигукнув Джеймс. «Ви маєте зняти зі Слизерину вдвічі більше. 2 проти 1. Наскільки я пам'ятаю, це містер Люпин розпочав бійку.
відповів Слизоріг, але все ж погодився. Мульсибере, мінус 5 очок за те, що вдарили Ремуса. Насильство і жорстокість, знаєте, нічого не вирішують, як я вже неодноразово казав вашому старшому брату. Міс Еванс, будь ласка, відведіть містера Снейпа до лікарняного крила. Люпине, приберіть безлад, який ви наробили. Ремус не знав жодних заклинань для прибирання, тому довелося витирати все вручну. Слизоріг навіть змусив його відмити кров Снейпа з плит. На жаль, після повного місяця минуло не так багато часу, тому металевий запах викликав бурчання в нього в животі. Джеймс, Сіріус і Пітер чекали на Ремуса за дверима після закінчення уроку. «Просто неймовірно, друже!» – Джеймс плеснув Ремуса по плечу. «Ти просто розірвав його!» Мульсибер стояв тут після уроку, хвалився тим, що сказав Снейп, додав Сіріус. «Ти все правильно зробив». «Сказав?» «Усім?» – простогнав Ремус. «Не хвилюйся, усі на твоєму боці», – сказав Джеймс. «Ну, крім слизеринців, певна річ». «Так, а кого цікавить, що вони там собі думають?» – усміхнувся Сіріус. «Пішли, скоро вечеря. Голодний?» «Помираю з голоду», – усміхнувся у відповідь Ремус.